Вітаю всіх. Мене звати Вадим Мурований. Це, хотів сказати, новий проєкт телеканалу «Вітер», але він уже не такий же і новий, ми вже всі звикли до нього. Наш проєкт називається «Нові правила». Ті нові правила, які виникли в нашій країні, в нашому суспільстві, в нашому з вами житті у зв'язку з війною. Сьогодні про дуже цікаву тему, взагалі це така сезонна тема для телебачення. Це початок учбового року, навчального року. Перед 1 вересня ми завжди говоримо про те, який він цей навчальний рік буде. Сьогодні дуже важливо, і мені здається, абсолютно на часі поговорити про онлайн-навчання, про офлайн-навчання. Взбудоражена, якщо можна так сказати, вся батьківська, вчительська, учнівська спільнота тим, як і що буде відбуватися. На цю тему ми будемо говорити з нашими експертами. Ольга Манулова, представляю вам, засновниця освітнього простору в «Жираф Клаб». І, Ольго, ваша позиція, що ви все ж таки за онлайн-навчання. Я скажу так, що я частково не проти, так, і являюсь представником школи, яка саме у військовий час працювала онлайн. Ну, тим більше нам буде цікаво почути вашу практичну точку зору. Євгенія Захарченко, представниця Батьківської ради Кропивницького. Вітаю. І ви за офлайн навчання, що треба все ж таки взяти себе в руки і йти до школи. Так, однозначно. От про це і поговоримо ми сьогодні в нових правилах, але спочатку, щоб дізнатись думку кропивничан з цього приводу, ми провели опитування у всіх наших соцмережах, на всіх платформах CBN і телеканалу «Вітер». І ось що вийшло, що 63% опитаних вважають, що навчання треба проводити онлайн. І тільки 37% учасників опитування виступають за офлайн навчання у закладах освіти саме, про те, що треба йти до школи. Ну от давайте, Ольга, як вам такі цифри, чи логічні вони, як ви їх прокоментуєте, як ви ставите? Звичайно, з цими цифрами я знайома. Я також дивилася перед тим, як йти на цю передачу статистику, і я розумію про те, що наші батьки, вони розділилися на два табори, так умовно сказати. Так? Перший – це ті, які ратують за офлайн, і інші, які за онлайн. Що би ми зараз тут не обговорювали, за що би ми тут не ратували, мені здається, що треба поважати думку кожного з цих батьків, тому що це не просто ідея, яку впроваджують в життя, так? Це за цим стоїть безпека дитини. І кожний батько чи мати вирішує, що є для доньки чи сина більш безпечніше. Тому я би сказала, що ми, як представники освіти, маємо задовольнити кожного батька чи мати кожен з цих таборів. І кожен має мати вибір, тому що за цим стоїть життя дитини. Ось так. Для вас фактор війни все ж таки фактор зараз визначений? Фактор війни, звичайно. Тобто погоджуюсь з тим, що неодноразово чула думку, що війна в даному випадку як мотиватор вижити, як мотиватор жити. І для декого це є єдиним виходом продовжувати навчання. Ось в такому випадку і постає це питання. Євгенія, яка ваша точка зору з цього приводу? Моя точка зору для моїх дітей. Я обираю очне навчання, тому що, по-перше, я дивлюсь на безпеку. Ми знаходимося, на щастя, далеко від фронту. До нас не долітають там гради, міни, гранати і все інше. Ракетні постріли вони бувають, але за 6 місяців це було 3, і це було направлено на зруйнування інфраструктури, яка б допомогла військовим ремонтувати літаки військові і сюди щось доправляти військовими літаками. Тобто громадська цивільна інфраструктура не цікавить нашого ворога, на щастя, в Кропивницькому. Це перше. Друге – це тривалість війни. Наша війна триває з Росією вже 8 років. Якби ми поставили на паузу ще 22 лютого 2014 року наше життя, то, мабуть, не було б сенсу взагалі залишатися в цій країні. Третє – це те, що діти втрачають навички соціалізації. У мене менша дитина почала переходити на дистанційне навчання ще навесні 2020 року. Це був другий клас. Це була катастрофа. Тому що тоді ми були всі замкнені разом з дітьми, да? І ми змогли якось технічно допомогти. Коли ми вийшли з чоловіком на роботу, це було дуже важко для дитини з технічної точки зору, тому що пропадав інтернет, вибивало її з онлайну і інші проблеми, і вона дуже болісно це сприймала. І я
дивлюсь, що діти перестали спілкуватися взагалі. І психологи, з якими практикуючі психологи, з якими я спілкувалася, кажуть, що ця проблема нас нахлине на нас ще буквально там рік, два, три. Ну і те, що дистанційна освіта, як її в нас дуже гучно називають, вона не є дистанційною, тому що у нас вчителі не мають відповідних гаджетів, не мають відповідних навичків, не мають відповідних стимулів фінансових для того, щоб створювати якісний контент. У нас, я бачила в Гарварді, як це відбувається, да? Широкі панелі, де виводяться усі студенти, де є відповідна фурнітура і високоякісні камери, де у вчителя інтерактивна дошка, де вона там виводить не крейдою, а виводить там якісь презентації, все інше. Тобто те, що намагаються у себе на коліні робити вчителі, це їм честь і хвала, але це однозначно не дистанційне навчання. Я бачу по успіхам своїх дітей. У них величезні прогалини. І старша, яка зараз іде в 11 клас, практично усе літо. Вона наверстує те, що вона пропустила свого часу 8, 9, 10 клас, коли були онлайни. І знову ж, я повернуся до опитування. 63%. Ми не знаємо, скільки мам і дітей перебуває, що взяли участь в цьому опитуванні, перебувають за кордоном. Тому що для них дистанційна форма освіти є єдиною доступною формою, єдино можливою. Тому що ООН каже, що 12 мільйонів українців виїхали, 5 повернулися. Це жінки і діти. І 6,5, здається, до сих пір перебувають. Частина з них є і кропивниця. Тому скільки з них тих, хто залишились тут, скільки з тих, хто залишився за кордоном і не може обрати будь-яку іншу, ну це теж питання. Тому є репрезентативність, да, вибірки, яку проводили. Ми тут не претендуємо, тому що ми голосували, вірніше, наші читачі і глядачі голосували на всіх наших соціальних платформах. Це грубо кажучи, це наша аудиторія, телеканал «Вітер» і CBN. У нас, якщо я не помиляюсь, там більше 80% все одно це Кіровоградщина, Хмельницький, але, звичайно, є такі, які поїхали. Давайте заглибимося з іншого боку в тему. Ми з вами, да, вже зрозуміли, що якби не війна, які проблеми, всі пішли до школи. До цього було 2 роки пандемії. Ми вже всі звикли до того онлайну. Він уже всім там. Ну мені здається, що вчителі всі вже опанували ті зуми, скайпи і все решта. Ну, хоча б вам видніше, може вони і не все це і досі вміють робити. Але скоріш за все, про якість того навчання, якість тих знань, які вони там здобули. У мене таке враження, все ж таки складається, що як ви кажете, прогалини. Білі такі плями будуть. І їх можна потім якось наверстати. Що з цим робити? От, взагалі, оцініть онлайн. Ну, у вас же є діти і є досвід, у вас саме онлайн-школа. Так, є досвід онлайн-школи, але хоч ми і знаходимося по різні сторони, але я хочу зауважити, що я цілком підтримую пані Євгенію в тому, що зараз ми говоримо, маємо розділяти середню загальну освіту, та, там, де діти здобувають взагалі всі знання, да, з базових дисциплін. І додаткові курси, школи, наприклад, наша онлайн-школа працювала, систему почала штормити ще, як ви кажете, з часів пандемії, це вже більше 2 років. Наша онлайн-школа працювала досить успішно. І я вам більше скажу, що цей повоєнний час, це припало якраз 4 місяці на учбовий процес, ми відпрацювали настільки мощно, настільки потужно, що, напевно, це з усіх цих клаптиків онлайн-навчання був найпрогресивніший, найефективніший процес. Але це додаткові курси, так, це англійська мова. Тому сказати про те, чи можуть діти потім наверстати, я не думаю. Я думаю, що це якась така загальнонаціональна проблема, коли ніхто ж не залишає дітей на другий рік, ніхто не залишає, ніхто не перевіряє, яким чином вони засвоїли ці знання. Тобто, я думаю, що ось ці гепи, ось ці прогалини, вони йдуть далі з дітьми по життю. Тобто це, мені здається, це катастрофа просто, якщо не можу більш м'якого слова підібрати. І я би ще хотіла сказати про те, що про технічну організованість процесу.
Я не знаю, що стосується вчителів загальноосвітніх державних шкіл, але команди приватних шкіл, мені здається, більш в даному випадку підготовлені до дистанційного навчання. І тут не лише проблема в опануванні Zoom-у, да, включити-виключити. Тут застосування, вміння застосовувати і користуватися, підготувати для дітей інтерактивні додатки. Да? Весь світ цим зараз користується. Це певний рівень, який виводить, я підкреслю, живі онлайн-уроки на певний рівень. Тому що якщо ми подивимося навіть на те, яким чином відбуваються уроки в кропивницьких школах на Кіровоградщині, ми не можемо сказати, що 100% ці уроки відбуваються в живому форматі спілкування вчитель і учень. Найчастіше це якісь вайбер-чати або телеграм-чати в месенджерах, да, де просто скидуються завдання батькам. І можемо сказати, що фактично роль вчителя, вона лягла на батьків. Які... Виховна частина – це точно. Виховна частина, так більше я скажу, навчальна також. Тому що освіта включає і виховання, і навчання. Да? Це більш такий процес. Мами згадають математику десь. Може. Так, але проблема в тому, що зараз і економічний, і фінансовий момент стоїть дуже гостро для сімей. І батьки працюють фул-тайм, да? Тобто батьки працюють зранку до вечора. І я би ще тут розділила, ми говоримо про молодших школярів, чи середню школу старших школярів, юнаків та студентів. Якщо це якось ще можна, онлайн-навчання можна приміряти на середню школу і старшу школу, де у дитини вже є навички самоорганізації. Це про те, що пані Євгенія говорила. Так? Вибиває з Zoom-у, щось там стається, дитина не в змозі сама собі допомогти. Навіть деякі молодші школярі ще й в часі... Ще й зрадіє. Ура! В часі не розбираються. Так. І, тобто це потребує онлайн-навчання, якісне онлайн-навчання потребує тотального фокусу уваги батьків. І тоді воно може бути якісним. Ну і, звичайно, ще раз повторюсь, залежить від команди викладачів. У викладачів треба вкладати гроші, час на навчання, і це має бути системним, а в державі цього, на жаль, зараз немає. Тому я думаю, я представляю приватну освіту, тому я думаю, що саме зараз і вибирають батьки альтернативне навчання, приватне навчання, тому що, наприклад, в альтернативній школі ми також збираємося працювати виключно офлайн, тому що це якість, це спілкування, це соціалізація, і це якісь ще більш глобальні моменти, окрім фокусу навчання. Те, що робить людину людиною, скажімо так, і готує до життя. Згоден з вами, що я от трошки хочу в іншу сторону нашу з вами дискусію повернути, про мотивацію вчитися. От я згоден з тим, що молодших школярів її ще немає, хоча я знаю там вундеркіндів, які там буквально з такого віку вже там самі на все це здатні і згодні. Мотивація тих батьків, які йдуть саме до вас, ну, в приватні школи, і мотивація тих дітей зовсім інша. Ми ж зараз, перш за все, там боїмося за тих дітей, яких треба просто заставити вчитися. Ну, там, шалопаїв, двічників і так далі. Ну, просто, да, масу таку. Я вам перед початком говорив, я не знаю, що було б, якби я навчався онлайн. Що було б зі мною? Особливо в старших класах, коли там в голові якісь речі зовсім... Да, ну, зовсім інші речі відбуваються. І от скажіть мені, оця мотивація, цю функцію мотивування дітей взяли на себе батьки зараз, так? Ну, в основному. Вони вчаться разом з цими дітьми. І от тут, що їм треба перш за все? Щоб знову ж таки держава сказала, все, закінчилися погані часи, ми готові. Чи за оці 2 роки онлайн-навчання не втратили ті ж педагоги щось там собі? От свою оцю також мотивацію вчити цих дітей? Я скажу, що моїй і меншій, і старшій пощастило. Старша вчилася 10 клас в педліцеї, у них одразу з першого ж дня, з першого дня карантину, були онлайн-уроки. Мотивація вчителя – це шалений,
шалена мотивація для дитини. От для молодшої, те, що Оксана Володимирівна виходила онлайн, боже, вона так за нею сумувала, бо перший місяць ми вчилися по вайберу, потім нам записували на падлеті якісь презентації, які доводилося роз'яснювати. І я, як мама, я хочу бути мамою, я не хочу бути вчителем, я не хочу ставити оцінки, я не хочу роз'яснювати, нервуватися. І тим більше я не знаю методики викладання, тому що та математика, яку вчила я, вона відрізняється від математики, як не дивно, від тої, яку вчить дитина. Тому що вони розкладають число інакше, вони множать і ділять інакше, віднімають інакше і задачі по-різному вивчають. Тому я цього не знала, я навчила її неправильно. Потім, коли виявилися на падлеті презентації, я зрозуміла, що неправильно, а дитина вже завчила. Тепер вона може в двох варіантах зробити. Так, ну вона вже ніяк не може зробити, тому що вона завчила неправильно, вчителька каже, як правильно, і вона просто розгубилася. Тому я вирішила, що я туди просто не влазитиму, і я буду всіляко допомагати школі, управлінню освіти, згадати про те, що треба забезпечити вчителів і навчити їх, там, ну, своєю громадською діяльністю, своєю активною позицією, як матері, щоб вчителі були забезпечені, щоб у них був час, натхнення і навики, щоб зробити якісний якийсь контент для дистанційного навчання. Дистанційне навчання для мене, для старшої дитини, от зараз, це дуже класно, тому що вона все літо на приватних курсах підтягує математику, історію, англійську, біологію, хімію, у нього біохім, спеціалізований клас. Але я знаю, що без моїх коштів і без приватної ініціативи цих чудових, талановитих людей, які створили ці курси, у нас були великі прогалини, тому що школа з цим не справляється. Вона не може впоратися з цими викликами, які йдуть. Вона дуже консервативна і неповоротка така машина. Тому онлайн це класно, якщо є можливості і фінансові, і якісь мотиваційні. Онлайн це погано для державної і комунальної школи, тому що не досить. У нас завжди держава економить. Ми знаємо, що зараз вчителі отримують на 20% менше заробітної плати, тому що вони провели секвестр, порізали все це. І це однозначно не мотивує їх робити щось більше, ніж вони і так роблять. Тому що дистанційка – це набагато складніше підготуватися до уроку. Більше часу займає, ніж це просто на писати там, як це називається, плановий конспект уроку. Ви знаєте, от мене завжди цікавило питання про проміжних якихось там результатів у цього навчання. Ми розуміємо, що діти потім будуть здавати ЗНО. От потім, да, і для них це буде найголовніше. Потім... Не факт. Да. А от скажіть, а які проміжні? От там, ну, у вас там в третьому класі, ну, припустимо, дитина, да, у вас в п'ятому, от який проміжний для нас має бути результат, який би довів нам, що онлайн-навчання відбулося нормально, або офлайн-навчання відбувається нормально. Я впевнений, що у нас є такі школи і такі учні, яким що офлайн, що онлайн все одно. Тому от що це має бути? Дивіться, я можу сказати з точки зору нашої мовної школи, не загальноосвітньої. Так? Ми якісний показник знань перевіряємо об'єктивно. Ми складаємо екзамени Кембридж. Наша школа є офіційним сертифікованим центром. Дивіться, ми пропрацювали в онлайні 20-й рік, так? Там були ще якісь певні проміжки часу в 21-му, і ось зараз 4,5 місяці майже. То я хочу сказати, що яким чином ми бачимо, що онлайн-навчання у нас було ефективним. Діти готові складати екзамени Кембридж і складають їх. Цього року ми також були готові, але, на жаль, Кембридж Асесмент відмінив всі екзаменаційні сесії на території України через воєнні дії. Це що стосується саме якісного показника знань. Що стосується альтернативних приватних шкіл, у нас є певна програма, певні зрізи знань, ну, згідно програми, які ми робимо, також ми отримуємо тести від дистанційної школи, які, ну, учні роблять, виконують. І, ну, це такий, я так думаю, більш об'єктивний показник, чи ми йдемо в ногу, чи ні. Ну і плюс практичні навички, я так думаю.
Якщо це англійська мова, да, то це дитина має говорити. Якщо для приватної, да, вони можуть розробляти методики. Якщо це для школи, для мене негативним таким семафором, який був, да, це національний мультимедійний тест. Наша держава сказала, що усі там 2,5 роки дистанційного навчання, вони пішли як вода в пісок, тому що ми не впевнені, що діти здадуть якісно ЗНО, тому ми запроваджуємо цей мультимедійний тест. І ми бачимо, що в минулому році на ЗНО 200-бальників було 550, цього року їх 7600. Про що це каже? Що дистанційне навчання було настільки якісне, що у нас кожен там третій випускник став золотим медалістом, да, і отримав вищий бал? Ні, це каже про те, що спрощені умови вже настільки, і задачі, і тестові, і там, і питання, що навіть діти, які взагалі не парилися з історією, яку вони не готували, не парилися з математикою, яку вони не дуже готували, вони всі здали там на 200 балів. Для мене це біда, тому що діти, які вступають в медичний, їм знизили бал, взагалі відмінили ці 150 балів обов'язкових для вступу, мінімальний поріг. Познижували усюди, позбільшували бюджетні місця, а у нас все одно є недобір. Особливо у нас на математику, фізику прикладну, хімію прикладну, там якісь такі технічні спеціалізації, інженерні спеціалізації. У нас немає ні науковців цій, достатньої кількості науковців цій сфері, ні працівників, ні інженерів. Вони всі розумні. Зараз повиїжджали, і вони, скоріш за все, залишаться там, отримають повну загальну середню освіту, потім вищу освіту і вже не повернуться. От я вважаю, що тут провал абсолютно безпрецедентний, просто фіаско в нашій державі сталося в цьому питанні. І війна просто підштовхнула нас до цього. Давайте, перш ніж ми перейдемо до наступного, про роль держави, про те, як і що, особливо там я хотів би запитати у вас, в тому числі, про діяльність батьківської ради Кропивницького, на що ви впливаєте, чи є якісь позитивні приклади. От я просто для того, щоб ми розуміли, що ми не втрьох зараз це все обговорюємо, наші журналісти походили вулицями, як завжди, і попитали людей, що вони думають з цього приводу онлайнів і офлайнів у навчанні. Ну, офлайн. Школа сказала, що придатна. Є укриття, будемо навчатися. Онлайн, звісно, тільки онлайн. Ніколи в школу не підемо і будемо сидіти на дистанційному навчанні. Ну, безпечніше, звичайно, онлайн. Тобто, якщо дитина там піде в укриття вдома, так? Ну, таке двояке, знаєте. Якщо батьки на роботі, а дитина одна вдома залишається, без дорослих, то я не думаю, що це для неї є небезпечно таке ж. Нічого не знаю, тому що тільки повернулась до України, я не знаю, як буде 1 вересня. Сподіваємося, що все буде працювати, і діти підуть до школи, і все буде добре. Я не знаю, сама заплутана, тому я, да, не знаю. Більшість, звісно, я до того, щоб вони ходили до школи, тому що це розвиток дитини, вони цікавляться, вони більш слухають, ніж слухають вдома батьків. Але дивлячись на той стан, який зараз у нас в країні, і тим паче чоловік наш теж захищає Україну, і він, звісно, він проти того, щоб вони ходили до школи. Ну, смотря де і як. Якщо в селі, то, звісно, в школу. Якщо в місті, то речать їм батькам. От такий цікавий аспект, все ж таки безпековий. От чи впевнені ми, що вдома дитині безпечніше? Я не знаю, у мене немає жодних знайомих, які досі бігають в якесь бомбосховище під своїм домом. В школі, мені так здається, що в школі хоча б виконуючи наказ Міністерства освіти, візьме за руки всіх вчителька та поведе, яке б воно там не було. Але ви казали, до речі, що у вас в 18-й школі. Ну, от я пам'ятаю ще зі свого шкільного дитинства, що там принаймні бомбосховище, воно схоже на це. Там такий підвал ще величезний, а в решті шкіл, ну що там, те ж саме, що у нас під будинками. Тому оцей безпековий аспект, він взагалі, може це знову ж таки, як у нас в країні дуже часто для галочки буває? Ну, я хотіла сказати, що взагалі цей безпековий момент, він відносний, так? Тому що в даному випадку, коли
батько чи мати, сім'я вирішує, що дитина йде до школи, вони розділяють разом з навчальним закладом усвідомлення того, що взагалі це зараз безпечно, але ми 100% не можемо гарантувати безпеку. Але ж в наших силах зробити все, що ми можемо, для того, щоб цією безпекою забезпечити. Хоча б те, що від нас залежить. Я не знаю, можливо, пані Євгенія скаже, що до державних шкіл, я не володію такою статистикою, не знаю, але знаю, що дуже багато знайомих, батьки, які до нас приходять, всі дуже обурені тими умовами, в яких вони передбачають, що діти будуть там спускатися в ті підвали, вони абсолютно непридатні. Хтось мені розповідав, що десь бачили, що навіть скловата там десь на непофарбовані стіни, пил і так далі. Я можу сказати лише за свою школу, школу, якою я керую, такий неприємний момент, але прийшлося дуже фінансово витратитися на те, щоб облаштувати саме бомбосховище в приміщенні, в якому ми є. Це радянська споруда, і там ДСНС перевіряли, сказали, що ми підпадаємо під всі норми, але нормальні умови, так, це саме бомбосховище, але його прийшлося приводити до ладу, і ми вже закінчуємо ремонт, прийшлося і підлогу заливати, і витяжку, всі ці моменти робити, це плюс нас немало, там норми є, скільки має бути якась квадратура певна, на певну кількість людей. Зараз влітку ми користувалися адаптивним укриттям, де є все, і туалет, і вода, і ми підготували все, меблі наші, навіть займалися з дітьми там, тобто спустили туди всі необхідні матеріали. І прямо там проводили заняття? Прямо там, звичайно, вони трохи були спрощені, тому що, наприклад, якщо це Монтесорі, то в Монтесорі дуже важливо облаштоване середовище, в якому знаходиться дитина, але хоча б зайняти дитину, і щоб вона не відчувала того шоку або не боялася, відволіклася, це в наших силах. Це ми робимо, і я дуже сподіваюся, що нам не прийдеться туди спускатися, але ми підготовлені. І я знаю, що на початок навчального року кожне освітнє середовище має мати документально підтверджений, як він називає його, паспорт безпеки, але це певний документ, який дозволяє тому чи іншому навчальному закладу працювати з дітьми офлайн. Тому що це ще й на законодавчому рівні має бути. Але як це робиться для галочки чи ні, я думаю, що це ще й це відповідальність, яка має лежати на керівнику навчального закладу. Я не знаю, як таке можна зробити ради галочки. Заради галочки. Ні, це однозначно не буде ради галочки. Я скажу так. Щодо вимог до укриттів і вражень батьків від того, що вони бачать в тих укриттях. Треба домовитися про термінологію. Тому що наші батьки чомусь собі уявляють якісь бомбосховища, які, наприклад, на Азовсталі були, да, що 6 поверхів вниз, там авіаційні бомби не зможуть потрапити. По-перше, в Україні, в українському законодавстві немає термінології бомбосховища. У нас є укриття і сховище. Укриття найпростішого типу, такі як підвали, паркінги і тому числі укриття в школах, садочках. Вони можуть розміщуватися на першому поверсі. Я писала допис про те, що ДСНС випустила рекомендації, які зібрала там з усіх ДБНів, з усіх нормативних актів, з Кодексу цивільної безпеки, з усього воно насобирало, щоб це було там 9 сторінок, щоб чітко виважено і зрозуміло було. Тому те, що я бачила в укритті у себе в закладі, в ліцеї науковий, це відповідає тим вимогам, які наше законодавство висловлює щодо кожного укриття, неважливо, це школа чи не школа. Що стосується самої безпеки, коли ми чуємо повітряну тривогу, у нас лише 3 в місті таких сховища, які більш-менш відповідають не найпростішому укриттю, а більш захищені. Ми туди фізично усі потрапити, усі 200 тисяч, не можемо. Ми не витрачаємо 50 минут бігу для того, щоб добігти до того укриття. Максимум ми навесні спускалися до своїх підвалів. Підвали, вони взагалі не облаштовані. Тому обурення людей, які в березні сиділи у себе в підвалі без туалету, без водопроводу, без води,
воздуху, воду, без, взагалі без чого, без додаткового виходу. І бачать, що школа пнеться, оскільки вона не отримала жодної копійки з держави і з міського бюджету, наші депутати чомусь не подумали про те, що школам і з паличок щось зробити дуже важко. Треба фінансування хоча б на санвузли, на перегородки, на стяжки, ну, на щось таке. Тому що от що змогли своїми силами, вчителі виходили, тому що у них було 24 дні відпустки, і вони виходили, міли, білили, фарбували, що могли, робили. Тому те, що з огляду не було виділено жодної копійки, і те, що я бачу в законодавстві, в вимогах ДСНС, я розумію, що воно відповідає, і діти більш захищені, ніж вони будуть спускатися з батьками чи не з батьками, неважливо, якщо вони перебуватимуть вдома. Там буде вода, там буде хачі, там буде медсестра, там будуть аптечки, які не активованим вугіллям заповнені, а вони кровоспинними, там всякими турнікетами, тобто там так, буде людина, яка надасть допомогу. Ну, навчені люди там. Тим більше, що вчителі з 20-го року зобов'язані пройти курси першої домедичної допомоги і щось зробити, ну, впала дитина, там, втратила щось, свідомість чи щось, вони можуть надати, тому що вони вже якісь примітивні курси, хоча б початкові, пройшли. На відміну від того, що ми перебуваємо на роботі, вони собі в пісочниці граються, чи десь вони там палять за кутом будинку і взагалі не спускаються навіть у підвал, який не пристосований до того. Материнське серце ваше теж заспокоїло те, що ви побачили там? Заспокоїла, бо я там була... МНСні інструкції – це одне, а материнське серце – це... Я була там на початку липня, там було захарачено, там не було туалету, там було погане освітлення, і там, ну, були проблеми із підлогою. Коли були в оцей понеділок, усіх батьків запрошували, то там такий класний туалет, я прям здивувалася. Кабінки серйозні, тобто там є приватність, там не 5 унітазів, як в 10-й школі, що жодної... Сідай куди хочеш, і всі ти бачать. Там кабінки, там зробили, як змогли, але впорядкували. І іграшки є, і медична аптечка є, води купа, закупимо трошечки там печива, якихось батончиків енергетичних. В принципі, поки немає опалювального сезону і немає холоднечі, в принципі, можна туди спускатися, якийсь пледик з собою дати. І... Ну, поки, якщо ви будете на роботі, а дитина в школі, коли ви почуєте сигнал повітряної тривоги, знатиму, що вони... слава Богу, що він в школі. Я знатиму, що дитина разом з учителькою, тим більше, що у ліцеї наукової вже давно стоїть пожежна сигналізація, у них були оці опробувальні тренування, і вони спускалися, виходили з самого приміщення для того, щоб, ну, натренувати. Да? Сигналізація, ми вийшли. Сигналізація, ми вийшли. Вони стільки разів вже бігали, що кажуть, мам, ми вже задовбалися, ми вже не хочемо виходити. Але вони знають алгоритм, знають рух, тим більше, що це було і в ковідний час, коли були прописані маршрути, щоб діти між собою не перетиналися, один одному не заважали. Я хотіла додати, що це якраз про безпековий момент, що безпечніше, коли дитина знаходиться з відповідальним дорослим, який несе відповідальність за життя дитини. Так, коли батьки на роботі, дитина не завжди може зорієнтуватися. І, по-перше, дитина може злякатися, якщо вона сама вдома, мало, ну, будь-що може статися. Так? А так вона під наглядом. Ми, наприклад, навіть проводили навчання, засікали, там, скільки хвилин у нас, за скільки ми спускаємося, там, в залежності від віку дітей в садочку. Цікавий аспект. Я днями зустрів одну свою знайому, яка, до речі, теж членкиня вашої батьківської ради, і вона мені сказала, що, ну, цікавий такий аспект, про який я не знав, що от є класи. А, Б, В, там, яким вони не були. Але якщо батьки вирішили, батьки цієї дитини вирішили навчатися офлайн, а цієї онлайн, то ці класи будуть якось переділені, перемішані, і вони не в рамках вже своїх класів і своїх колективів, до яких вони звикли, там, друзі, ну, і так далі. Це ж все одно, ми, до речі, аспект соціалізації треба буде обговорити обов'язково, що це буде розділено. І... Ну, не просто весь клас А буде вчитись так, а весь клас Б отак, а навпаки, отак все поперемішують. От як з вашої точки зору, це можна нормально? Я скажу, я не знаю, чи нормально це чи ні, але з точки зору викладача, вчителя, це обґрунтовано. Якщо вся група або весь клас сидить онлайн,
У нас вчитель, ну, специфіка підготовки до заняття, так, якщо ми використовуємо якісь презентації, щось задіємо, якісь інтерактивні додатки, специфіка така, що я, як викладач, я готую цей урок онлайн. Тобто певні введення матеріалу, да, коли я щось там, якусь лексику імплементую, або коли я перевіряю знання, якийсь зріз знань. Все підготовлено для уроку онлайн, для живого уроку. Якщо ми проводили такі уроки, я вам просто як вчитель можу сказати, що це нікому не побажаю взагалі опинитися в ролі вчителя, який веде такий урок. Це дуже важко, це зовсім непродуктивно. Тобто урок має бути або офлайн, або онлайн. Якщо приєднується одна-дві людини, наприклад, які там захворіли і не хочуть урок пропускати, або, наприклад, люди від'їхали кудись там за кордоном ще, допустимо. Але якщо це 50/50, навіть 70/30, вважайте, що, можливо, я грубо скажу, але то краще такий урок не проводити. Це просто неефективно. Тому з точки зору навчального процесу це оправдано абсолютно. І це, звичайно, можливо, там з точки зору соціалізації клас порушиться, ну, не дуже комфортно дитині з іншими дітьми. А я вам скажу, що цього року ми робимо те ж саме, тому що ефективність від такого онлайн-навчання тоді просто дорівнює нулю. Ну, я знаєте, з якого тут не з педагогічного, педагогічно зрозуміло, що або так, а з точки зору дитини, от, ну, напевно ж нема мами, яка так, ну, я сказала, піде в школу. Ну, напевно ж ні. Напевно ж із дітьми теж розмовляєте, ви бачите, боїться дитина чи не боїться. Там біжить вона в сховище або, ну, не хоче цього робити. І отут момент, коли всі мої друзі вирішили, що отак, і він теж вирішить, що отак. Ну, я маю на увазі, це чисто людські, дружні зв'язки, якийсь аспект цієї соціалізації, він не впливає часом на це? Я скажу, що все залежить від мами. Якщо мама емоційно дуже бурно реагує, то дитина буде так само реагувати. Вона не скаже, що от мої всі 5 подружок пішли, а я не йду, і це неправильно. Вона бачить, що мама в істериці, мама в шоці, у мами перестали працювати якісь логічні зв'язки, мама просто боїться, тому дитина буде сидіти біля мами і боятися так само. Як мама це транслює, так з дитиною і буде. Я скажу, що якщо створюють міжкласні групи, це дуже добре. Тому що ті, хто хоче реалізувати своє право на навчання в очній формі, вони зможуть це реалізувати. Якщо є потреба в дистанційній, вони теж зможуть. Це дуже добре, що можна реалізувати право і бажання кожного з батьків. Це дуже, я вважаю, що дуже добре, тому що ми знову натикаємося на фінансову складову. Якщо б у нас управління освіти, депутати, міська влада і державна, і обласна трошечки скинулися, профінансували додаткові години для вчителів, можна було би провести очні уроки, які і так скорочені, 35-40 хвилин, 5 хвилиночок перерва, щоб дві зміни у нас, наприклад, буде вчитися 18 школ, в ліцей науковий, тому що величезний заклад. То, звісно, вчителі пішли на додаткові години і дистанційно проводили б до тих, для тих, хто залишився на дистанції. Можна було б створити дистанційні класи, спокійно собі там навчати дітей. Якщо такої можливості немає, ну, додаткових вчителів наняти, знову ж, фінансування. Такої фінансової можливості немає, тому виходять вже як можуть. Вони створюють міжкласові групи, щоб ті, хто може і хоче навчатись очно, навчались в класі, в школі ті, хто дистанційно. Знову ж таки, ще й проблема гаджетів. Хоч ми і живемо в обласному центрі, але якщо вдома більше, ніж одна дитина, треба подумати про ноутбуки і планшети. А в цьому році п'ятий клас нам дуже пощастило, у нас немає підручників, тому що не передбачили кошти, зняли кошти і не надрукували підручники. Будемо завантажувати це планшети. У кого він старенький, він глюкне. У кого не старенький, він може і не глюкне. Якщо дитина зорієнтується, коли як швидко знайти цей підручник. Ну, тобто веселі нас чекають. Комбо, коли ще мама викладач онлайн. А ще й мама викладач або працює онлайн.
У неї свій гаджет, так. Да. Це і взагалі... ще є мала дитина, з якою мама сидить от зараз вдома, у неї не реалізований якийсь педагогічний свій потенціал. Дитина, яка її заставляє сидіти вдома, і є старша дитина, яка таким ще чином... Ще й кількість кімнат, у кожної дитини має бути свій стіл, свій, бо я пам'ятаю, там менше сиділа на кухні, я проходжу, добре, що була в нормальному параді, а дитини онлайн. Тому, ну, у нас багато буде історії. Я підтримую, що це класна ініціатива, тому що коли щось школа не робить, і взагалі якийсь навчальний заклад, ми відразу це помічаємо, критикуємо. Ну і взагалі зараз такий наратив, ми багато чого кажемо, да, в сторону державних шкіл, з чим вони не справляються. Але це саме, я вважаю, той аспект, де школа якраз адаптувалася до реаліїв. Якраз це повага до рішення, прийнятого окремо кожною сім'єю. Да? Хтось хоче онлайн, хтось хоче офлайн. Тому, звичайно, щось може там постраждати, але це не критично. Діти дуже... Взагалі, зміна колективу, зміна вчителів, зміна готує дитину до життя, вважаю. Діти будуть краще адаптуватися. То все робиться зараз правильно, найбільш демократичним шляхом. Ну, я собі вважав, дивіться, в цьому аспекті я вважаю так. Я далеченько від цієї теми взагалі, зараз. І я вважав, там, кожна школа буде вирішувати по-своєму. Це я думав, що там, грубо кажучи, 18 школа очно, там, а 23, наприклад, онлайн. Потім я думав, що можливо мені сказати, а ні, це ж не цілими школами, в класах будуть вирішувати. Потім я думав, цей клас буде так, а цей клас. А тепер зрозуміло, що взагалі індивідуальний підхід до кожного, що ти, Вася, хочеш там так-то навчатися? Ну добре, батьки не проти, ні, не проти. Всі не проти, ні, проголосували. Вася учиться так, як він хоче. Чи не буде потім далі з цим Васі те ж саме, що він захоче, по-перше? А по-друге, третій рік. Деякі діти навчаються онлайн. Школа вчила нас багато чому, в тому числі і людському спілкуванню, соціалізація та сама, якимсь людським стосункам. Є люди, які просто і так ми жаліємося всі, що наше підростаюче покоління все повністю в гаджеті. А тут ще й ми це не те, що провокуємо, так? А ми їм кажемо, отам учись, отам у тебе все. Чи не втрачаємо ми живих людей? От саме тому я і заочне навчання, саме тому я хочу, щоб вони спілкувалися. Бо через гаджети вони спілкуються кожного дня, там ігри якісь граються, обмінюються. А так, щоб вони в гості ходили один до одного, то за літо це було там двічі чи тричі. І зустрічалися там побігати на собачками, побігати там на стадіоні чи на качелях погайдатися. Тому я за те, щоб очно було. Що стосується дітей, я дуже сподіваюся, що війна це ненадовго, бо ми вже... Переломний момент стався на фронті, да? Ми вже наступаємо, ми вже заганяємо їх трошечки за буйки. І я сподіваюся, що ми скоро їх переможемо. Може, цей навчальний рік і буде таким дистанційно-очним, змішано-позмінним, то в наступному році ми хоча б щось надолужимо і вийдемо вже нормально для навчання. Я підтримую, тому що і навіть початкову альтернативну школу ми також набираємо офлайн. Очне навчання – це те, що буде готувати дитину саме до життя. Тому що навчальний цей елемент, як сказати, академічний елемент, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що це лише 50% успіху. Всі інші компетенції, всі інші навички – це те, що дитина набуває з досвідом, через спілкування, через потрапляння в якісь ситуації, як вона реагує, формуються певні якісь причинно-наслідкові зв'язки. І таким чином людина виростає підготовленою до життя, так? А якщо життя у нас не відбувається онлайн, на щастя чи на жаль, тому особливо, що стосується молодших школярів, я також за офлайн. Давайте послухаємо точку зору ще одного цікавого експерта. Це заслужений учитель України Віктор Громовий, знаний в Кропивницькому і на Кіровоградщині освітянин. От у нього... цікаві і навіть іноді радикальні погляди на педагогічну освіту, на педагогіку взагалі. Ситуація вимагає, на мій погляд, абсолютно нестандартних рішень для того, щоб максимально ефективно цей навчальний рік міг відбутися в наших школах. Я гадаю, що перш за все нам треба нарешті відважитися
і відмовитися від тієї класноурочної системи, яку ще там 3,5 століття тому придумав Ян Амос Каменський. Нам зараз потрібен, я б сказав, індивідуалізовано реабілітаційний навчальний рік. Причому з акцентом саме на реабілітаційності. Я маю на увазі психологічна реабілітація, адже багато хто, якщо не всі, знаходяться в стані постійного стресу, бо тривоги, бо біженці, переселення, нова ситуація і таке інше. Тому в ситуації, коли в Україні на одного вчителя 9 учнів, ми можемо перейти на справді модель індивідуального педагогічного супроводу, яку я пробував запроваджувати ще в гімназії імені Тараса Шевченка в далекі 90-ті чи перші роки, модель т'ютерського супроводу, коли вчитель матиме кілька т'ютерантів. Десь їх в якійсь школі буде 5, а в якійсь школі їх буде 15. Кожен учень матиме можливість за індивідуальною освітньою траєкторією реалізувати свою індивідуальну освітню програму. І вчитель постійно буде проводити з ним індивідуальну роботу, якщо треба, організовуватиме індивідуальні чи індивідуально-групові консультації, рекомендуватиме ось там подивись такий-то онлайн-курс, ось там скористайся такими-то й такими-то ресурсами. Організовуватиме допомогу іншого вчителя-предметника, в кого виникнуть труднощі. Колись будуть очні зустрічі, або на базі школи, або в кафе. Чи зустріч індивідуальна, чи 3-4 учня. Збирати і організовувати звичайне навчання в класі в умовах, коли нормальних сховищ немає, і в умовах, коли постійно лунає тривога, в умовах, коли нашим ворогом є абсолютно неадекватна країна із здичавілим народом і елітами, для яких людське життя абсолютно нічого не варте, я б такого подарунку для здичавілих не робив. Тому давайте думати і давайте робити нестандартні рішення, які будуть свого роду поштовхом для іншої, більш ефективної системи освіти. Я не знаю, чи працював окремо над образом Віктора Володимировича, але я от подивився і зразу побачив Сухомлинського в садку, в капелюсі такому. Що скажете про такі новаторські ідеї? Дивіться, мені дуже імпонують такі новаторські ідеї, скажу. Тому що модель освіти, де є т'ютерський підхід і де є побудова індивідуального освітнього маршруту для кожної дитини, це просто зараз потреба часу. І ми говоримо зараз не про індивідуальний підхід, не плутаємо тут. В нашій школі якраз т'ютери будуть виконувати роль і вчителя, і мами, і репетитора, і наставника, ментора. Тобто це таке більш ширше поняття, і вчитель в це поняття входить як частина просто, як одна з граней людини, яка навчає, виховує і так далі. Але що стосується відходу від класно-урочної системи, також підтримую. Я всі знають, що я ратую за навчання свободних людей. Ми впроваджуємо тут на Кіровоградщині, в Кропивницькому, систему Монтесорі. Це тому інакше не можу думати. Ми практикуємо це все при очному навчанні, коли дитина, людина, студент знаходиться в облаштованому середовищі і під керівництвом т'ютера, згідно своєї індивідуальної траєкторії, рухається. Ну от я би хотіла пану Віктору заперечити, тому що він чудово розуміє, зараз війна, у нас не було коштів на т'ютерів, навіть коли ми впроваджували цю реформу освіти.
Це прописано в законі про освіту, про повну загальну середню освіту. Оці освітні траєкторії, індивідуальні навчальні плани, розробка. У нас навіть діти з особливими потребами не змогли цього року реалізувати своє право, і їм не прописують свою індивідуальну навчальну програму, тому що у нас нема а спеціалістів, б розуміння у керівників, що воно таке є і так має працювати, і в у нас немає коштів навіть на супроводження для таких дітей, для того, щоб в класі, в якому от ми меншої 34 дитини. Це скільки? 4 т'ютери має бути, щоб вони могли їх супроводжувати і допомагати. У нас один вчитель, який мінус 20% через війну в зарплаті. Ну, це класно, але як ідея? Дивіться, знову ж таки, ми приходимо до розуміння того, що ми не можемо говорити про одні ті самі речі в державній освіті, так, і в приватній освіті. Там, де є фінансування батьків, там, де... Тобто це... Напевно, не масове таке впровадження, так? Ну, державна ж освіта – це теж за кошти батьків, тільки в вигляді податків. Тобто це не пряма інвестиція. Ну, мені здалося, що Віктор Володимирович мав на увазі, що це от не зараз, а система, що ми маємо до цього йти. Систему, маємо до цього йти. У мене, я не знаю, погодитись ви чи ні, є теж таке враження останнім чином, ну і так складаються обставини, і пандемія з оцим онлайн-навчанням, і все решта, і все більше і більше індивідуалізація всього цього, що ми врешті скоро вже хтось може почати говорити, що в педагогіці буде як в медичній освіті. Ось тобі дитино, ну там закладає там твоя батьківщина, там, ну, грубо кажучи. Кошти ходять за дитиною, це дуже класно, а ти обираєш. Можеш додати дуже додати, класно. Звичайно. От мені здається, що все врешті-решт прийде до цього. Бо якщо говорити, що ми супроводжуємо, ну, от він хоче, я прекрасно пам'ятаю, що в молодших класах я хотів бути кимось одним, потім там тільки за один шостий клас у мене здається моя, як це, профорієнтація змінилася кілька разів. Ну, як, ми будемо питати тату і мама. Мамо, мій тато хотів, щоб я був інженером. Слава Богу, що його ніхто не слухав, в тому числі я. І, ну, це серйозно кажучи. І ми все одно маємо якусь загальну для всіх оту базу давати. Я не кажу про те, що там ми всі маємо вивчати, ну, прям страшно поглиблено там те, що нам не подобається, але все ж таки. От. Дивіться, індивідуалізований підхід такий, ось ця побудова індивідуальної освітньої траєкторії, це не про те, що ти маєш щось не вчити. Так, це про вибір, можливо, якогось предмету поглиблено, але якісь ми зараз говоримо про те, що є якась програма мінімум, да, яку кожен учень має опанувати. Тут трохи про інше, можливо, про підхід до дитини з точки зору майбутнього, з точки зору, це повага до дитини, це не тільки навчальний процес, це не тільки те, скільки там вправ з математики чи скільки параграфів з математики вона пройшла. Що мотивувало дитину, яким чином вона до цього прийшла. Тобто ми вчимо дитину планувати, розбивати, ставити якусь мету, розбивати цю мету на підзадачі і далі розбивати, аналізувати, моніторити зміни, успіхи. Тут же ж не лише постановка цілі, вона незмінна. Так? Ми змінюємося, ми моніторимо зміни, ми їх аналізуємо і так далі. Тут ціла... Мені здається, що тут проблема в навчанні саме, в реформуванні самого підходу. Ми не розуміємо процесу, тому що фактично відкрито про це ніхто не знає. Вписали зараз в закон про освіту термін індивідуальна освітня траєкторія. Так, є визначення, що це таке, але як будувати цю освітню траєкторію, хто її має будувати, де отой механізм, де інструментарій, як це робити. Цього всього немає. І у нас ще немає нормативної свободи, тому що у нас Кабінет міністрів і Міністерство освіти, Кабінет міністрів затверджує державний стандарт
чому має відповідати дитина, яка закінчила певний курс з певного предмету. А Міністерство освіти затверджує навчальні програми, теми, що за чим іде. А як же ж ти в цьому календарному плануванні зможеш побудувати для дитини освітню траєкторію, коли може вона зараз дроби, а потім частки, а не навпаки? І немає фінансування і немає зацікавленості. Якби у нас у 17-му році Кабінет міністрів почав розробляти формулу фінансового забезпечення однієї дитини, одного учня, і такий принцип – гроші ходять за дитиною. Тобто є певна сума, там 25-30 тисяч, яка в середньому по країні витрачається на підготовку одного учня за один навчальний рік. За один рік. Це. За один навчальний рік. Так. І ти маєш право витратити там, де ти це бачиш, з батьками. Але і... це не значить, що ти в математику, наприклад, або хімію взагалі там не будеш. Ні, там є базові і є предмети. Наскільки я знаю, діє він лише в Києві наразі, так? Ну, він взагалі не діє. Це така приватна ініціатива Київської міської державної адміністрації. У нас це не діє. Якби це діяло, можливо, мої діти ходили б до приватної школи. Коли була б конкуренція, комунальні державні школи боролися б за кожного учня. От тоді б це було. Поки немає такої фінансової складової, скільки б ми не декларували своїх гарних намірів, вони не працюватимуть. Тобто діє це так. Наприклад, коштує навчання в приватній школі, ну візьмемо там середньо 5 тисяч, так? На дитину, наприклад, держава готова виділяти 3 тисячі в місяць або 4. Ці кошти отримує навчальний заклад, в який мама вирішила там шляхом певного відбору, конкурентного, віддати свою дитину, а батьки доплачують лише ось ту тисячу чи півтори, як, ну, зі свого вже бюджету, і, ну, дуже конкурентна модель, до речі. Ну, мені здається, що так воно врешті-решті буде колись. Ми дуже я дуже на це сподіваюся. Доходимо до того, що навіть от в таких серйозних умовах, в нових реаліях воєнних, ми все одно, не там хтось зверху вирішив отак і отак, а все одно з кожним там особливо, у кожного учня, у всіх батьків запитали, і врешті-решт все досить демократично відбувається. Я ще хотіла додати щодо відсутності фінансування і навчання вчителів та методистів, які би могли навчати вчителів. В приватних закладах це відбувається не так масово, але відбуваються. Наприклад, у нас зараз буде перший, другий, третій клас, так? І де взяти готових вчителів, які прийшли і будуть, от закон про освіту прочитали, і будуть впроваджувати індивідуальну траєкторію розвитку, маршрут. Це, як це робити, як практично це робити, що це взагалі таке. Тобто треба виділити час, кошти і навчати вчителів. І знайти в кого навчати. Так, але це вже, ну, прерогатива керівника. Тобто мої вчителі, ми вчора завершили навчання, вже практично. Але це час, це кошти. І це знову ж таки ваша мотивація. І це так, це мотивація. Що в нас все робиться правильно, щоб до вас пішов клієнт. Ну, так, наш колектив 22 людини, це не тисячі вчителів, да, чи десятки тисяч вчителів по країні. Це зовсім інші цифри. Тому тут момент, я думаю, що приватна освіта зараз діє, як просто пробиваємо стіну, як першопрохідці. Так, як завжди. Ми мобільні, ми швидше реагуємо на зміни, але, ну, дуже сподіваюся, що державна освіта також підтягнеться, тому що, ну, хочеться в це вірити. От бачите, ми з питань дистанційного навчання і з безпекою вийшли все ж таки на загальнопедагогічні речі. Я теж за першим, ну, теж педагог, і я пам'ятаю, як я працював в селі, в школі. У мене в усій школі був 31 учень. Найбільший клас був четверо, найменший двоє. Індивідуалізований підхід. До неможливості індивідуальний. Це можна було в кінці уроку, особливо там, де двоє, можна було застрелитися просто, бо з ними треба було щось робити, ну, 45 хвилин. От там дійсно, мені здається, що було де розгулятися. Я маю надію, що наша дискусія і тема нашої програми була корисною. Я думаю і хотів би вірити в те, що педагогічне життя і все, що відбувається в цій дуже важливій царині, йде в нашій країні в правильному напрямку.
Я дуже вам дякую за цю розмову. Ольга Манойлова, Євгенія Захарченко, наші експертки. Я ще хотів би, ну, не на наступну програму анонсувати, але все ж таки я от зараз подумав про те, що нам колись в цій програмі треба буде обговорити один дуже важливий аспект. У трикутнику учень, його батьки і вчителі, раніше в моєму дитинстві, в учнівському, завжди був головним учитель. І батьків мені казали, як вчитель, так і скаже. Зараз все міняється. Зараз дитиноцентрична школа. Дитиноцентрична школа. І от треба буде колись, можливо, і вас запросимо також, якщо у вас будуть цікаві думки з цього приводу. От мені здається, що тут десь собака зарита. Це нові правила нашого життя. Мене звати Вадим Мурований. До наступної зустрічі. Щасливо!